Що ж воно так слабенько зарядилося? Ні, зарядилося, то диви. Ну що, друзі, як справа у вас? Коротше, привезли мені техніку, яку я повинен забирати. І пішли на ланч. Ланч – це перерва на обід, хто не знає. А ланч у них в порту 1.5 години. Чому так? Півтори години перерва на обід. Ви таке десь чули? Я під час Радянського Союзу такого не чув. Це означає, що у них тут юніон. Що таке юніон? Профспілка. У них тут профспілка, і тому в них така перерва. Перерва по Америці 30 хвилин. Ну, може, десь 40-45. Годину взагалі такого ніколи не був, не чув. Ну, в них 1.5 години. Ну, техніку мені привезли. На жаль, щось в мене стабілізатор слабенько взяв зарядочку. Ну, яке є. І зараз ми з вами будемо вантажити. Величезний вантаж, який виявився не екскаватором, як мені обіцяли, а величезним самосвалом, катерпіллер, який, як правило, працює десь на кар'єрах. Він сам важить 35 тонн. Уявіть собі, яка дура. Так, ну що, будемо зараз запускати. Я віршик хотів якийсь скласти, щось таке в голову таке. Якась фігня приходить. Всі в Фейсбуці виясняють, хто працює на хуйло. А Ташбай все матюжить МВС і СБУ. Щось таке, навіть рифми нема, таке прийшло в голову. Ідіотське якесь, да? Так, хочу подивитися, чи можу я себе тегнути, бо чомусь з'являється зовсім інша людина. Ні, я не з'явився. Так, моє обличчя не впізнає Фейсбук. Фейсбук, давай, впізнавай. Давай, ну що в тебе з Face Recognition? Нічого, да? Ну добре, друзі, ладно, пішли вантажитися. Можете запускати таку музику. Там трядятям, тям-тям-тям, тудун-тудун. Це, ну, з Термінатора. Я знаю, що ви не впізнали, тому що я не вмію співати, на жаль. Я так старався, але в мене не дуже виходить. Вон. Хоку, да, і вірші. Бачите, якесь хоку. Ну, це теж, я думаю, хоку придумали люди, які ніяк рифму скласти не можуть. То вони таку відмазку, що, типу, у нас своє бачення, ми мистецтво по-своєму бачимо, а ви нічого в цьому не розумієте. Ну, а люди починають вестися на це, думають, ой, точно, вони, може, щось таке придумали, а ми ж не хочемо виглядати кугутами репаними японськими, да, в Японії. І вони таки почали, да, хоку, це так круто. Це таке мистецтво насправді. Ну, ви знаєте, да, як ці всі чорні квадрати і все. От. Треба вміти. Якщо ти не вмієш, то тоді треба вигадувати теорію, що це начебто круто. Одне з двох, ви розумієте, да? Інше нічого не вийде, тому уряд, да, України і ці президенти вигадують всю цю маячню, а барани, звісно, слухають і думають, о, він же на міжнародному рівні там щось вирішив, ви що? Як же так, да? Ну що, друзі, стабілізатор включено. Пішли працювати. О, і він мене впізнав нарешті. Так, переключаємо. І пішли працювати. Зараз ви будете свідками надзвичайної події. Як Рустам без будь-чиєї допомоги 35-тонний самоскид намагається завести. Да, ви бачите, він такий маленький здається поки що, да? Зараз я ближче підійду. Ще ближче. What is it? Well, I supposed to load by myself, I guess. So, I would appreciate. So, так, щоб ви зрозуміли. Make sure and tell them because... Oh, they went for lunch. Висота колеса. Окей? They went for lunch, so... But if you load it yourself and they see you, they won't let you load here no more. That's what that paper says over there on the thing. They say that I have to load by myself, no? Oh, that paper says, well, I don't know, that's up to you.
Well, they say they're gonna bring it and I have to load it, no? Okay. Мені щойно повідомили, що якщо я буду сам завантажувати, то вони більш не дозволять. Зараз я піду спитаюсь, правильно? Чого мені придумати? Бо я взагалі думав, що поставлю камеру отак, і ви будете дивитися, як він прямо на вас наїжджає. Ну зараз я дізнаюсь, бо півтори години чекати я теж не збираюся, чесно кажучи. Це якась маячня. Це якась повна маячня. У них півтори, я ще так думаю, ну добре, я так не поспішаючись собі завантажу. Хай вони, о, отак, якщо отак відтягнути, то нос зменшується і становиться менш американським. От треба мати довгий загострений нос, пам'ятаєте, у південних корейців. Ви не бачили? Ви подивіться, там може на ютубі десь знайдете. Там малюють всіх американців з довгим загостреним носом, як у дяді Сема. От. У них всі американці такі. Так. I'm sorry for bother you. Do you have a policy here not the driver doesn't load it? Or it doesn't matter? Because they I'm not sure about You're not sure? No. Yeah, because someone told me we bring it and you load it, then the other driver telling me that there's some kind of poster that you should not do that. I'm 100% sure if you ask them in the office, but from what I know, the people that work at the catch up do the loading, not the driver. Not the driver, right? Right. Yeah, because everyone went for lunch. Right. It's like hour and a half. It's about 45 minutes to an hour yet. 45 minutes yeah. Lunch? Not hour and a half? No, it's not an hour. Because the other, that other terminal, they like yeah. Hour and a half. Nah, it's 45 minutes or an hour here. Okay, all right, thanks. Yeah. Так. Схоже на те, що вантажити самому не можна, ну то ще класніше, хай вони вантажать, я буду оператором працювати, правильно? Ну, у них ланч 45 хвилин. Ну, що теж якби нормальні новини. А, ну тут бачите, тут купа техніки. Ви просто собі не уявляєте. От дивіться, скільки різних приспособ, скільки от чого можна робити. Оце називається фронтлоудер. Ось позаду мене, бачите? Оце фронтлоудер. Це навіть не фронт. Ну да, фронтлоудер, бо оті рога міняються на ковш, якщо треба. Бачите, абсолютно новий. Ось щось поменше. Ось щось трошки побільше, бачите, як баги такі. О. Ось який ще більш потужніший, і в ньому витягується дуже далеко ця арм. І далі у нас стоять ескаватори, якщо ви подивитеся. Бачите? Гусениці. Тобто купа нової техніки і. Це все різні готівельники, чи як це сказати. А з цієї сторони Caterpillar стоїть ця техніка, бачите? Ось все жовтеньке, ось той самосвал, який ви мені вантажите, а цей водій, що біля мене, він взяв ескаватор, він завантажує ескаватор. Все абсолютно нове, прибуло, не знаю звідки. Ось як він його ставить, можете побачити. І окей? Бо він, бідолага, в нього ця заноза була в пальці. Я вже все дізнався, ви знаєте, що я все про всіх знаю. Я ж не можу без цього. У нього, бідного, була заноза, і він її не витягнув, і три тижні з цією занозою ходив, поки палець так не розпух. Зараз у нього такий палець, там, як консервна банка з згущеного молока. О, бачите, скільки катерпілерів за мною? Цілий ряд стоїть. От. А он позаду мене, якщо я отак перейду, позаду мене, такий бірюзовий, ото зверху таке щось бірюзове, це виситься над цим. Величезний корабель, який прийшов з Європи, все це попривозив тут. О. Ну, йдемо назад в трак,
бо я бачу, що правила такі, якщо такі правила, то порушувати їх не можна. Це дуже просто. Є правила, їх не можна порушувати. Правила не можна порушувати. Все. Все дуже просто. Так, виключаємо стабілізатор. Зараз я трошки подергаю, бо я з нього виймаю телефон. Тепер я сюди вставлю. Можна трошки прикрити, аварійку виключити і продовжувати заряджати стабілізатор. До речі, де всі стабілізатори, які ми передали на Легіон? Де стабілізатор, який пішов в Одесу? Який пішов в Одесу, коли я шоу-стаж там заправляв всіми питаннями? Де стабілізатор, мене цікавить. Він... Люди йдуть на суд, стабілізатору нема. Що це таке? 5 стабілізаторів відправили. Так, добре, ну що? Поки ланч, я їсти ще не хочу. Давайте подивимося, які у нас тут новини. Ну давайте спочатку американські новини подивимося, що у нас тут відбувається. Kim Jong-un send message to Trump with military visit. Коротше, лідер Північної Кореї робить начебто меседж Трампу тим, що він робить якусь військову інспекцію, як я розумію. Північна Корея сигналить більш жорстку позицію по відношенню до Америки. Після того, як розмови про денуклеаризейшн, ну, ядерне роззброєння, були прервані, да? Лідер Кореї зробив візит в військову частину і навіть казав пілотам, що їм там робити. Я бачу світлину, і за ним стоять ці офіцери, всі на витяжку і всі з блокнотиками в руках. Щоб все, що скаже лідер, треба одразу записати. До речі, дуже гарна технологія. Треба все, що каже лідер, одразу записувати, щоб потім на це не було незручності. Ну добре, з цією Північною Кореєю. Так, що у нас з Нотр-Дамом? Бо там у вас вже про Нотр-Дам понаписували. Я можу собі тільки уявити, я навіть не читаю. Там, я думаю, вже стільки теорії, стільки вже, там вже всі ж. У вас же всі експерти або аналітики, або співпрацівники спецслужб, або журналіст. У вас більш нікого там нема. Кого не візьмеш, він або експерт, або аналітик, або спец... з корочкою, або журналіст. О. Так, да, трошки внутрі, да, погоріло. Корона, яка вважається, що була на голові Ісусу, вижила вогонь. Це було саме, якби, саме цінне, що там було. І воно, до речі, було в той шпилю, здається, чи як він називається, який впав. І думали, що воно загинуло. Ця корона вижила. Crown of Thorns. Тобто це не лавровий вінок, а вінок з колючок. Він вижив. Інші артефакти поки що ще невідомо. Так, далі аналітика йде. Чому це невелике відносно полум'я було таке, ну, дистрактів і погане? Тому що... Все це в центрі було з дерева, коли навколо було з каміння, там, де була сама шпиль, да, там було все зроблено з дерева. І тому воно, це дерево досить сухе, дуже швидко займалося. Якщо ми будемо дуже швидкими, щоб відстроїти Нотр-Дам, займе 20 років, а взагалі може зайняти до 40 років. Потім священник бригади пожежників, який демонстрував виключний героїзм,
який всі ці безцінні, скарби якби рятував прямо в полум'ї. Про нього ще написано. Так, ну я не бачу ніяких, взагалі ніяких. Ніякого навіть натяку на те, що це був теракт або спеціально підпалили. Ну, у вас же, ну, у вас спеціалісти вже розібралися, я так розумію, да? У вас же все знають, хто де стояв, на шухері, да, і хто як підпалював. Вже все, там вже почали писати мій Паріж, який він вам, дайте парижанам розібратися зі своїм Парижем. Мій Паріж, араби, там все, весь Паріж мій, там, да, засрали. Ну, а що ще можуть писати одні з самих, ну, досить знаменито, як то, толерантних людей у світі. Так, що тут далі? Ducktail Bikini Trend Invites Coachella. Coachella – це в Каліфорнії. Ducktail – це як скотч, тільки такий непрозорий. І, коротше, почали скотчем бікіні робити, да, дівчата? Вау! Непогано. Я думаю, що це досить непогано, да? Нічого собі, я думав, просто там якийсь там скотч іде, да й все. Це взагалі капець. Я навіть не знаю, чи це можна показувати вам. Coachella, Каліфорнія. Будь ласка, дивіться, які тренди йдуть. Це все тейпом, тобто цією клейкою, лентою. Парубки не роблять, ви що думаєте? Ви знаєте, у мене тут дівчата приїхали з України, да? Знаєте, да, які? Моя жінка і моя донька. Так от, вони для себе зараз відкривають Америку, що не все тут так відкрито можна робити, як вони звикли. Бо це, до речі, пуританська країна. І дехто плутає Америку з Європою. Тут деякі речі, якщо ти вийдеш настільки, скажімо так, оголений, тебе люди навколо не зрозуміють. А якщо ти парубок і ти виходиш в спідо, знаєте, що таке спідо? По-вашому, плавки. Тебе точно не зрозуміють. Тут не прийнято. Тут прийнято плавальні ці труси в вигляді шортів. Тут не прийнято, щоб геніталії мужські були в обтяжку. Так що, коли хтось хоче мені розказати там про, як за кордоном всі геї, да, підіть на пляж на Дніпрі і подивіться на ці красавчиків, ходять всі в обтяжечку, все видно. Ну, я не знаю, я якось, мені дуже ніяково було. Коли я приїхав і в ліфт зайшов до 9-поверховки стандартної радянської, в якій я, до речі, виріс, да, все життя там, ну, не все життя, ну, дитинство, юнацтво мешкав, да. І я, мене не було 18 років, і я зайшов в ліфт, а в ліфту вміщається, ну, 4 дорослі особи. При цьому треба одне одного торкатися, як я розумію. Я так, оба, що тут відбувається? Це вони натякають, щоб люди якось ближче одне з одним знайомились, чи що? Да, ну я не знаю, як можна ходити з ізолентою, яка там внизу наклеєна. Ну, воно виглядає круто, але я думаю, що це дуже-дуже неприємно, мабуть. Ну, слухай. Що я можу сказати? Дівчата розберуться собі, що їм робити. Коротше, в Каліфорнії, в Коачелі. В Каліфорнії з'явилися ці дівчата, але їх не сприйняли прямо так на ура, як я розумію. Сам Music Fans, бо це музикальний фестиваль. Slapping on stick-on bikinis made of metallic duct tape as they hit the stick-on swimwear trend was gaining attention this month. В цьому місяці це з'явилося. Після того, як деякі моделі продемонстрували дуже популярні кольорові такі цієї стрічки клейкою зроблені в Ultra Festival in Miami, Флорида. От, значить, Майами дизайнер і фотографер Джоел Альварес
прозваний королем стрічки, він заявляє про те, що це була його ідея використовувати електричну ізоленту, коли він працював з якоюсь моделлю в 2008 році. Після того, як він отримав позитивний фідбек на тому, як вона виглядає, він розпочав інтернетний магазин, який називається Blake Tape Project, який пропагує альтернативний фасон і продає цілу купу різних там цих, коротше, ізолент, які можна придбати і щось там собі нарізати, там, мабуть, інструкції якісь є. От. І зараз в Coachella з'явилося декілька моделей, які оце все демонстрували. Ну, так, да, є на що подивитися, звісно. І, ну, молодець, він буде продавати цю ізоленту, здається, да? Що там ті електрики за ту ізоленту заплатять, да? Тут зараз дівчата набіжуть, все позносять, да? В тому інтернетному магазині, ну, молодець. Так, які у нас ще новини є? Елон Маск пояснює, чому ви не повинні заряджати свої батареї Тесли до 100%. Так, ще Huffington Post про Дональда Трампа, я це навіть не читаю. Політика, знову Трамп. Вони як починають, вони настільки мізерні, вони тільки обговорюють людину. Причому обговорюють, без ніякої користі. Мені ці новини навіть читати. Мені от, що там про Хіллері щось напишуть, мені не цікаво. Про Трампа щось вони напишуть. Їх там не було, вони там не стояли, свічку не тримали, і це починається. У нас, на жаль, це в останні роки дуже сильно от якась з'явилася така, це не журналістика, це чорт зна що, якісь плітки, чутки, це з пустого порожня. Ну, воно завжди було, так звана жовта преса. Ну, зараз, цікаво, кожному тері, відколи є змога дивитися, є якийсь шнир. Кому не цікаво, то йде, окей. Да, пан Роман, дякую за підтримку, повністю вас підтримую. За те, що ви підтримуєте мене. Ні, ну, серйозно, ну, не цікаво, то не дивись, тебе ж ніхто сюди, ну, в дверний дзвоночок не дзвонить, да, двері не вибиває, як це робить браво наше. Берні Сандерс, браво СБУ, да? Берні Сандерс триггерс Трампа знову. CNN. От CNN нема що більше. Так. Одного австралійця промоушен нерухомості злякав інтернет. А що він там? Що він там робив? Коротше, він зробив, що коли люди приходять до когось додому, і хазяїва, як правило, кажуть «make yourself at home». Тобто відчувайте себе, начебто ви до себе додому потрапили. Да? Ну, щоб люди були якби більш розкомплексовані, чи як це сказати, щоб відчували себе в комфорті. От, відчувайте себе вдома. Отак каже. І зробили рекламу, і де тут парочка настільки відчули себе вдома, що, коротше, всіх обурило. Вони тут на столі почали там щось там, ноги роздвигати та всі діла. Ну, це в них танець такий, але дуже з таким. Коротше, отакі новини. Таке нічого. О, в Лас-Вегасі Чапел Iconic на продажу. Це не там, де ми. Little White Chapel. Зачекайте, це не там я оженився, чи це в якомусь іншому. Їх же там тисячі, то я не знаю. Коротше, немає значення. Ви можете в Лас-Вегасі оженитися в драйв-тру. Знаєте, що таке драйв-тру? Це коли ви замовляєте, наприклад, Макдональдс, не виходячи з машини, да? Ну, за Макдональдсом спеціальна доріжка йде, де машина одна заїде, о, нічого. Ви також можете таким чином одружитися, не виходячи з машини, в віконці сидить священник, який там все робить, ви там дає вам книжку, ви розписуєтесь, передаєте кільця, готово. Коротше, там скільки, 40-45 секунд, готово. І також в Лас-Вегасі ви можете оженитися в свободному польоті в повітрі. Ви можете піднятися на літак, з вами підніметься теж священник, в якого, я не знаю, скільки в нього стрибків з парашутом, я взагалі не
Я взагалі навіть не здивуюсь, якщо він з якоїсь там служив Дельта Форсі в зелених беретах чи ще. Потім прийшов на гражданку, вирішив стати священником. І ви можете стрибнути з цього літака над полем. І причому стрибок досить не те, що затяжний, але з такої серйозної висоти і в повітрі. Там, ну, ясно, інструктажі, там якісь ще акробатиці ж воздушні, що допомагають вам. І в повітрі вас ведуть там разом, і ви розпишетесь в повітрі. Тобто, коли ви на парашутах вже приземляєтесь, ви вже чоловік і дружина. Я б над цим роздумував, але це більш, я не знаю, Льоша Мочанов у нас такий екстрим любить. Для мене трошки, я привик, що палуба хоч і хитається під ногами, але ж вона все ж таки під ногами. Я якось не звик від чогось відриватися, і оце, ну, тобто цих, я не стрибав, да, я ж кажу, що в мене цих пташиних оцих інстинктів в мене абсолютно немає. Літати можу на якомусь там апараті, який я з інженерної точки зору якось розумію, як він функціонує. Якщо я не розумію, як це функціонує, літати не буду. Тобто прив'язувати крила і стрибати з колокольні – це не про мене. Це я не настільки мрійник. От, ну добре. Що тут? National Geographic. Давайте ще подивимося швиденько, що тут таке. Сова зрощувала маленьке каченя. Прикольно. Пояснюють людям, що таке була холодна війна. Бо багато міленіумс у нас не знають навіть, що це таке було. Ну і все таке. Як по скалам лазити та не вбитися. Так. До речі, нещодавно відкрили у нас скелет, знайшли самого великого динозавра у світі, тиранозавра, поправляюсь, не динозавра, а тиранозавра. Ну і таке всяке. Так, а що там з ланчем у них? Вони ще відпочивають. Якось того хлопця швидко, він після мене приїхав, йому поставили ескалатор, а мені поки приїхав. Тільки він приїхав, я кажу, зачекай, я зараз приберу тут одне поліно, а він каже, а в мене вже ланч. І все. Нічого не можу зробити з цим. Отак півдня тут сидиш в цьому порту. Так. Добре, ну що, переключаємося на українське. Треба налаштуватися, бо після американських новин це такий шок постійно. Так, Вайвері Кост, Іванка Трамп поїхала в Африку. У мене йде Дональд Трамп перший. Голос України. Антимонопольний комітет України вже розглядає справу щодо 20 облгазів за ознаками порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Ну, да, готуйтеся, бо там Обленерго. Я знаю людей з Обленерго, не буду називати якої області, щоб нікого там ще раніше часу не спугнути. Люди не знають, куди їм поїхати в відпустку, на який світовий курорт. Вони об'їздили вже все. Вони отак сидять, вони нудяться, вони не знають. Вони об'їздили вже Сандалові, Мальдіви, Монте-Карло, Лас-Вегас. Де вони тільки вже не побували. Вони не знають, вони нудяться, вони не знають, куди їм поїхати. Я ж кажу, це страшенно. Так, що тут далі? На Зеленського знову щось гоняться, що він дуже хвилюється молоддю Російської Федерації, ніж власної країни. Ну, продовжується, да, у нас. Є інформація, що Конституційний суд України найближчим часом скасує люстрацію та обмежить або приховає електронне декларування, поспішають, щоб встигнути в період до інаугурації. Голова правління Transparency International Ukraine Ярослав Юрчишин. Ну, Transparency International – це серйозна організація. Ну, коли я чую якась назва організація, потім іде Ukraine або Russia, то я якось, знаєте, якось не впевнений.
Так, мотофестиваль Тарасова гора. Друзі, в нашу чудову оновлену команду міжнародного мотофестивалю Тарасова гора дуже потрібна людина для роботи з спонсорами та партнерами. Головне мати досвід роботи в даній сфері і любити Тараску так, як любимо її ми. А про всі інші деталі поговоримо особисто. Чекаємо ваших резюме на електронну пошту tarasovagora.ua@gmail.com. От, будь ласка, друзі, долучайтеся. Мій дуже добрий друг Ашотік, організатор Тарасової гори, безсмінний президент цього дійства щорічного. Дуже поважаю, дуже люблю, серцем з вами, байкери України, байкери всіх люблю. І в Вінниці, пам'ятаю, зустрічався з байкерами, така тепла зустріч була, взагалі клас. Домовлялись про політику не розмовляти, майже не розмовляли, але все одно, хлопці правильні, хлопці за Україну, за всі правильні принципи стоять. І справжні байкери ніколи владі сраку не цілують. То не байкери, то... Ну, хто цілує сраку, то не байкери, то люди, які купили собі мотоцикли. Вони не байкери. От. Так що давайте, Тараску, Ашотіка, Тараску, допомагайте. Хто хоче, слухайте, робота, я думаю, така креативна. Робити спонсорами та партнерами. Тобто треба трошки розумітися в брендах, да, і відношеннях. Анатолій Віногородський, командир батальйону «Донбас», друг Гал, якого я дуже поважаю, люблю. Правда, в нього бувають свої іноді заходять таргани в голову. Він іноді щось таке теж любить якісь теорії конспірації придумати. Ну, потім його попускає, і він знову нормальний наш Анатолій. Героїчна особа, людина, яка пройшла всі ці Іловайські, пройшла... Все це бойові дії. Звісно, людина, на яку наїхала система, і, здається, його і арештовували, і якісь там фабрикували справи на людину. Ну, як завжди. От. І що він пише? Пише: тотальна перемога Зеленського. Мародер тепер вилазе не тільки з кожного каналу, а й з праски, унітази та мікрохвильовки. Звідусіль трендить. Ну, Гал, він в своєму репертуарі. Що тут ще? Центр навчання спеціальним методом та засобом війни. І чомусь вони вирішили трошки ополітизуватися. І в них йде інтерв'ю Білецького Гордону. Так, що тут ще? Ви чули вже, да, що Андерс Расмусен... головуючий зараз в НАТО, зробив офіційну заяву, що після зустрічі з командою Зеленського, ну не головуючий, колишній головуючий, а нещодавно, скажімо так, головуючий, він зробив заяву, що після спілкування з командою Зеленського, він вважає, що ці люди достатньо компетентні, щоб продовжувати, ну вже, я думаю, я сподіваюся, більш результативніший рух в НАТО, в рух договору суцільної безпеки. Так, що тут далі? Ukrainian Chicago, українці Chicago. Я дивлюсь, що багато, дуже активна робота йде по групам діаспорян. Дуже, дуже активна робота. Постійно. Марк Гордієнко, це хто такий? О, тільки не кажіть мені, що це з Одеси. Що це з Одеси, отой такий великий діяч. Марк Гордієнко, це не він? Коли я в Одесі повинен був з ним зустрічатися, він навіть відмінив зустріч, бо він не пробив, хто я такий. Він, в нього були якісь там підозри, потім мені сказали, що він вже зайнявся... Як це сказати? Перетворенням свого політичного капіталу в натуральний, да? Когось там прижимати, когось там захищати. От. І він дуже не хотів зустрічатися з якоюсь людиною, яка приїхала з США і може задати незручні
питання. Так от, Юрій Кусмак перепощує, копіює і перепощує пост Марка Гордієнка в «Українці Чикаго», група така, «Ukrainian Chicago», «Українці Чикаго». І тут починається, ну я так розумію, що страшилка, сценарій аншлюса України. Російську мову, у нас патріоти. Ну, вибачте, але я в Чикаго був на фестивалі, всі українці там розмовляють українською. Там російська мова, хтось десь щось каже, всі обертаються. От хтось щось каже російською, і це випадки в таких було, може, два за весь вечір. Ви пам'ятаєте, робив величезний, довгий стрім, до речі, з цим стабілізатором, який приємно було дивитись, всі ці концерти я показав, да, які там лотки стоять, які рядки, що продається, все я це показував, і там жодна людина російською мовою не розмовляла. Я пам'ятаю, що було один чи два інцидента, коли хтось щось казав російською, я пам'ятаю, всі оглядалися на цю людину, подивитися, хто це такий. І от у нас в групу «Українці Чикаго» беруть і тупо російською мовою пишуть. Сценарій аншлюса України. Сразу після виборів Зеленському позвонить Путін, предложить встретиться лично или прислать своего представителя для переговоров. После переговоров состоится совместное заявление, где Россия соглашается отпустить всех военнопленных наших моряков. Сенцова и вообще кого хотите, всех отправим в СВ и личным самолетом Медведева и Шойгу. Такой себе жест доброй воли лично Путина. Через месяц, когда пропаганда отбарабанит про то, какой молодец Зеленский, какой благородный Путин, состоится следующий раунд переговоров. И Путин скажет, что Россия опять в одностороннем порядке исполнит Минские соглашения. Короче, все. К осени снимут санкции по Крыму, совместную комиссию. Короче, и все. И Малороссия, и Путин всех переиграл. Бачите? Вот такие у нас сидят розумники. Марк Гордієнко в Одесі сидить, і він такий у нас дуже розумний, він все знає. Отакий буде аншлюс обов'язково, як же так, щоб Зеленський з Путіним не розмовляли, як два друга. Мені цікаво от колупнути трошки Фейсбук і подивитися, а що ця людина писала, коли Трампа обирала. Він був теж частиною цього, ну, вакханалі, я це назвати не можу, там захльобувалися всі, там всі просто тупо захльобувалися від своїх глибоких познань, біографічних там моментів Трампа, розказували, як з Путіним вони там цьомки-бомки, да, шашлички разом, і куди піде тепер Америка, і що тепер буде з Україною. Ви пам'ятаєте ту вакханалію? Чи вона закінчилась? Ну, деякі міністри постирали свої пости, бо не вгадали, пальцем сраку втикнули, да, свою власну, не вгадали, і написавши, Аваков написав, да, Трамп там маргінал чи щось таке, потім був витирав, бо як-ніяк на президента Америки написав. Потім вони всі побігли в Америку, да, там, вилизувати сраку за своєю звичкою. Цікаво, да. Всі все знають, що як буде. Тільки коли щось стає, всі в розпачі. Ой, що це було? Що, да, Зеня, Беня, тут за Зеню, знайдіть його команду, ви там команду не бачили, ви, ну, коротше, я не агітую за Петю, каже, я за нього не голосував, но, також він же ж сам постить, Зеленський настяв на суверенітет України, ну, коротше, все, всі вже вирішили, що як буде. І чому всі розводять агітацію, я не розумію чому. Шановні, от пише ще один. Шановні друзі, знаю, багато з вас мене читають. Як ті, хто голосує за Порошенка, так і ті, хто за Зеленського. Сподіваюся, що моя думка для вас має якесь значення. Тому хочу поговорити про наш майбутній вибір. Вибір справді нелегкий. Я не знаю, кому він нелегкий, мені він дуже легкий. Тут нема що думати навіть, да? Як то кажуть, що тут думати? Думай, да, а що тут думати? Я знаю, що всі ми хочемо жити краще. Я знаю, що зміни могли би відбуватися швидше. То вони відбуваються?
Розумієте, це закладується поступово. Я знаю, що ви хочете жити краще. Я знаю, що вони повинні відбуватися швидше. Ну, візьміть, будь ласка, виступ Петра Олексійовича Порошенка. Зразку 14-го року, чи 12-го, коли він виступав. І він казав, що зміни, які не відбуваються за 3 місяці, значить вони не відбудуться ніколи. То у вас вони відбуваються, ну не так швидко, як хотілося б. Да? Не так швидко, от швидше, а так воно там, ну бадяжили ліки так, а зараз там трошки менше прими зробили. Да? Угу. Дібіли якісь, я не знаю. Я знаю, що вам би хотілося більш рішучої зміни системи. Це все так. Але, о, а як же без нашого але? Слухайте, я повинен окремий університет якийсь відкривати і під назвою але, чи щось таке, да? От ми напишемо все, що ми всі знаємо, всі факти, а потім ми напишемо слово але, і після слова але, як вчать, да, в сучасних навчальних закладах, після слова але починається псевдологіка і маячня. Давайте перевіримо, може сучасні навчальні заклади помиляються. Але чи справді все так погано, як розповідають Дубінський, Шарій та інші проплачені пропагандісти? Шановний пан Віталій Фрозіняк, я не є проплаченим пропагандістом, як Шарій, чи хто там, чи Дубінський. Я є абсолютно незалежною людиною, до того ж я американець, справжній. Не просто якийсь заробітчанин, який поїхав там позаробляти, чи якийсь там, що приїхав, 25 років мешкає в Америці, а знає тільки 50 слов по-англійськи. Ні, я справжній американець, я асимілювався це суспільство, і я вам з висоти свого авторитету заявляю, ніяких позитивних змін у вас там немає. І у вас насправді все дуже-дуже погано. У вас ви на рівні гуманітарної катастрофи знаходитесь, якщо ви це не розумієте. У вас гуманітарна катастрофа. У вас люди виживають за рахунок городів, як в Північній Кореї. Бо всіх нормальних країнах ніхто ніяких городів не має. Люди мають якісь грядки іноді, якийсь рослин, якийсь квітів, бо це в них так, хобі. Ну, люди не сипають, не сажають картоплю для того, щоб вижити зиму. Зрозуміло? У вас дуже-дуже-дуже-дуже все погано. У вас дуже поганий транспорт. У вас, я сів на маршрутку, і цей водій не включає навіть пічку. І поки я з Києва до Житомира доїхав, я замерз в формі військовій, в військово-морській формі США, яка зимова, я в ній замерз. То що там казати про інших людей? Там в яких шубах треба їздити? У вас нема шляхів. У вас на дорогах гине 100 тисяч людей щорічно. 100 тисяч людей гине на дорогах у вас. У вас нема інфраструктури. У вас фарба не відбиває вночі. Я не бачу, куди я їду. Я боявся їздити. Я на Південному мосту, переїжджаючи з правого берега на лівий, якби Наталка поруч не сиділа і за рукав мене не смикнула і не сказала, куди ти їдеш, я би розбився насмерть. Я їхав прямо в самосвал, який робітники ваші залишили посередині моста в одній лінії. І вони на цей самосвал, замість того, щоб, як я звик в нормальній країні, фішечки розставити, щоб машина плавно, яка їде в цій лінії, могла перебудуватися в іншу лінію. Замість цього вони наліпили якийсь знак на задній бампер цього самоскида, заляпаний багнюкою, і там така стрілочка кудись вниз і вправо показує, мабуть, могилу. Оце я повинен був побачити вночі цей знак, який заляпаний багнюкою, його не видно навіть. І зрозуміти, що мені треба, що це не машина попереду мене їде, а насправді вона стоїть там копним. І всі летять. У вас дуже-дуже погано. У вас не те слово, що погано. У вас трошки краще, ніж в Північній Кореї. Якщо ви порівнюєте з Північною Кореєю, то так, у вас трошки краще, у вас інтернет є, а Північній Кореї заборонено. А все інше у вас те ж саме. І вигадувати, і придумувати, що ми будемо слухати Шарія? Ну не слухайте Шарія, послухайте Ташбаєва. Я кажу, у вас дуже погано. Привезти машину і користуватися її людина не може. Вона повинна заплатити ще таку ж вартість машини, яка є риночною, яку він заплатив в Польщі чи в Німеччині. Не може. Тому у вас ринку нормального машин немає. У вас машина – розкіш, а не засіб пересування.
У вас у людей 80% населення не має водійських прав. 21 століття. У вас 80% населення не має водійських прав. У вас все дуже погано. Чи пам'ятаєте ви, як Янукович їх до Росії, залишився розграбований бюджет і практично знищено армію? Ну, коротше, зараз ми все розкажемо, як все було по нулям. І от з Порошенка у нас нуль, але такий 0,001. І оце 0,0001 ми повинні вважати краще, ніж нуль. От в мене бажання таке, щоб ви зголодніли. Падлюки, щоб ви зголодніли, суки, щоб ви добу нічого не жерли, тварі. У мене просто немає ніякого більш засобів, щоб до вас дійшло. І нуль, це вам взагалі їжі не давати. І через добу, дати вам наперсток води, literally, 20 мг води. І відрізати от такий от, не скипку, не шматочок, я не знаю що, 3 крихти хліба дати вам. І сказати, ну це ж краще, ніж нуль. Насолоджуйтеся, підараси, блядь, кончені якісь, блядь. Хтось там їде на мій трейлер? Ні, це їдуть на інший трейлер. Я щось не зрозумів, а коли мене завантажують? Вже всіх завантажили. Я матюкався? Бо я ж себе не контролюю, я неадекватно. І, до речі, згідно дослідження Transparency International, рівень сприйняття корупції за останні 5 років в Україні знизився. Да, це у людей вже виробився імунітет до вашої цієї сраної корупції. Люди вже не можуть про це балакати, люди вже набридло всім. Всі тільки дивляться, куди поїхати, де заробити грошей, щоб якось прожити. Чи ви думали, що Польща до нинішнього рівня йшла 30 років? Ти, мудло! Мудло! Поліцейські Польщі за 3 місяці на моїх очах перестали брати хабарі. А через 5 років Польща була вже чорт знає де, зазірковить далі, в порівнянні з Україною. Що ти мені по 30 років розказуєш? Через 5 років Польщі нікого нічого не відбирали, не віджимали. Розвивалися всі бізнеси, люди багатіли. Мудло. Через 5 років вже все було нормально. Це вже була європейська країна. 30 років вони туди йшли. Америку ще згадай. 250 років Америка йшла туди, де вона зараз. Автор Іван Леня. Вам, Петро Олексійовичу, мабуть, вже зрозуміла ситуація, що склалася? Ви подумайте про цю сентенцію, да? Тобто Петро Олексійович не розумів. Бідняшка, він не розумів, ну тепер, от тепер він проймається вашими проблемами. Ну-ну. 21 квітня третина населення країни буде ставити галочку напроти вашого імені, що називається «Скрипя серцем». Інша третина, тому що проти зелі, а не за вас. Ага, ви думаєте, що 2/3 за Петра Олексійовича поставлять галочку? Ну-ну. Я бачу, яку моральну ломку переживають ті, хто розуміє, що ситуація патова, і вибирати прийдеться не по любові. Я щиро бажаю вам перемоги, і щиро впевнений в тому, що за наступні 5 років ви в першу чергу візьмете за ті факапи, за які вас так ненавидять. Інакше в наступний раз, коли вам потрібна буде допомога, руку вам не протягне ніхто. Та йому наступного разу не треба. Йому треба, щоб ви, лохи, поставили галочку. За 5 років він упакує себе вже повністю, все, що йому треба. Всі його друзі упакуються. І що ви, руки йому потім не притягнете? Та йому посрати на вашу руку. Він буде сидіти на Мальдівах на унітазі і срати. Намалює вашу руку і буде на неї срати там. Це якими дебілами треба бути, щоб таке писати? Але цього наступного разу вже може не бути. І показують руку таку всю в татуїровках, ну начебто ветеран якийсь, да? І рука в костюмчику і з рубашечкою, типу політика. Да? Ручку, то ви йому ручку протягують, да? І на фоні кольора банера такого цього порошенковського якогось лілового кольору.
Да, це капець. Це капець. Петро Олексійович, ви зрозуміли свої помилки? Вам дається 5 років, щоб їх виправити. Ага. Ви достукались до нього за 5 років? А що вас робить впевненими, що ви достукаєтесь до нього зараз? А що до нього стукатися? Там все зрозуміло. Так, тут вже люди бронюють бусики на поїздку на дебати. Це добре. Людям треба збиратися і слухати. Ukraine Life є таке якесь джерело, чомусь мене туди додали, топлять повністю за Пороха. До цього щось одне писали, потім ще діаспорську якусь, а тепер хтось тут написав, це не вибори, це повзучий державний переворот. Ні, ну правильно, ну якщо ви звикли жити в Радянському Союзі, то там начебто майже не було переворотів, да? Там стабільність була, там все було чітко. Генсекретар один і той же. Ти бачиш? Да, Оксана Забушка теж навчить всіх. Ти бачиш, і Львів розповсюджують західних насамперед регіону. Знову Зеленська на чомусь підняли, от всі дивіться. Я ж не баню нікого з перехоботів, вони всі в мене якби стрічці. Hey, bud. Yeah, what's up? Are you gonna do anything with your machine? Well, they told me I can't load it. You have to load it, guys, right? We don't load. So I can load it? Yes. So I was sitting here for 45 minutes for nothing, right? Because the other driver told me that I cannot load it. If I load it, I would be expelled from the property. Who told you that? The driver that was loading excavator next to me. Then I went to the office and there was one guy walking out and I asked him and he told me, well, I don't know for sure, but he said, all I know that usually guys from this facility loading, drivers don't load. You gotta pay extra for less loading. Ah, really? Yeah. So I loaded, no problem. Okay. Thanks. От ми з'ясували, що 45 хвилин пішло незрозуміло куди. І зараз я буду вставляти телефончика, і ви будете дивитися на головну частину цього етеру. Як та ж баю, буде зараз. Вони ще криво його трошки поставили. І поставити його прямо не так-то легко. А, не так-то легко. Правильно, людина підходить і питає, ти щось будеш робити? А я кажу, а що я можу робити, якщо мені сказали нічого не робити? Коротше. Треба розібратися, як воно працює. Hey man, they told me to load it. I don't know. He just asked me why you're not loading it. Короче, бардак. Так, видно. Все, я пішов. Не знаю, що з цього вийде. Так, ще ж не розчавити цей телефон якось треба. Я сподіваюся, що я зупинюсь вчасно.
Why this shit is on? Okay, it's off. Хочу би подивилися, як виглядає геть новенький Caterpillar самосвал, коробка автомат, кет. Тут код можна набрати. Все, панель приборів. Ось такий же самий 745 вантажить. У людини немає тригерів, я взагалі не знаю, що він там робить. Він якісь бруски підклав. Як бачите, заводиться з півоберту. Морчить, як маленький котик. Ну що казати, техніка. Тут дзеркало вже склали. Ось ось скільки нових машин стоїть, чекають. Нова техніка. Всі інструкції для тих, хто перший раз. Ну тут немає що розбиратися, тут все дуже просто. Відключаємо. Виключаємо і виходимо з цього корабля. Складаємо дзеркало, щоб не бути за широкими. Так, вперлося резиночку. Гнеться він тут. Коли їм рулюєш, ось тут він гнеться. Тому дуже незвично. Не просто, що передні колеса там туди-сюди ходять. Потрощив він мені всі дошки, бо він такий широкий, що не вміщається навіть на трейлер. А ту дошку, бачите, аж загнулося. Ну це дошки, які не, якби, не для таких вантажів. Це дошки, які я викину потім. Мені, аби вони потрималися. Аби вони потрималися, а потім я їх викину. Вони мені не потрібні. От така дура стала у нас на причеп. І сподіваюся, що розвісовка буде нормальна, бо не вистачає лише 1.5 тонни до максимального, який я маю право по закону перевозити. Ну все, що ми будемо робити зараз? Зараз ми будемо зачеплятися. Зачеплятися. Одно, бачите, красний стоїть всередині екрану, синенький. Як далеко, здається, так? Ну, я так серйозно від'їхав, щоб не заважати нікому. От, зараз ми будемо це зачепляти. Красавчик, так? Дивіться на цей Caterpillar. Ух, моща. Геть новенький. Зараз ми це будемо зачіпляти, друзі, і з Атлантичного океану повеземо на Тихий, через весь континент. Я люблю свою роботу. Я впевнений в тому, що якщо я можу комусь принести користь, то це саме тому, що я розумію людей праці, людей, які... Не важно, це може бути інтелектуальна праця, фізична праця. Але я знаю, що ці люди працюють, роблять щось корисне, і тому вони є володарями країни своєї долі. А всі інші – це обслуговуючий персонал. Чуєте, СБУ? Ви є обслуговуючим персоналом. Но до вас це не доходить. Ви думаєте, що ви боги. МВС, ви думаєте, що ви боги. А ви обслуговуючий персонал, який до того ж досить якийсь слабенький. Позвільняти вас всіх нафіг, дивіться. Ну дуже добре, друзі, мені треба зараз фокусуватися на роботі, воно посередині стоїть. Зараз туди-назад буду здаватися, я не можу якби і стрімити, і працювати. Бо тут можна зробити якусь помилку, яка потім буде коштувати, не дай Боже, комусь життя чи здоров'я. Все, дякую, і будемо з вами тримати зв'язок по дорозі.